Тимчасово виконувачем обов'язків голови Одеської обласної державної адміністрації призначено першого заступника губернатора В'ячеслава Овечкіна. Відповідний указ 9 листопада підписав президент України Володимир Зеленський. Нагадаю, 5 листопада президент за поданням уряду звільнив з цієї посади Максима Куцого. Овечкін народився в Харкові, здобув юридичну освіту. До того, як у листопаді 2019 року потрапити в Одеську облдержадміністрацію на посаду першого заступника голови, В'ячеслав Овечкін працював директором транспортно-експедиційної компанії. За інформацією деяких політиків та журналістів, найбільш ймовірним кандидатом на посаду одеського губернатора залишаються нардеп від «Слуги народу» Сергій Колебошин та екс-голова ОДА Сергій Гриневецький. Аргумент проти Колебошина – не найкращий результат партії влади на місцевих виборах на Одещині. Проти Гриневецького – закон про люстрацію.